Слава Господу, брати і сестри! Я згадую деякі слова з Біблії. Вогос, який йшов до своїх жінців до поля, то він їм сказав: «Благословенні ви у Господа». Давид одного разу теж звернувся до людей Бевсаміса, які виявили честь Саулу, його синам, і каже, що «Благословенні ви у Господа». Але сьогодні я хочу сказати для вас: благословенні ви у Господа через те, що ваша душа, вона має таке бажання, стремління бути в Божому народі, в зібранні святих, прославити Господа. І вже хоча, можна так сказати, така торжественна частина пройшла цих свят, але сьогодні знову ж таки, так як там в нашому краї згадують Різдво Христове, знову прийшли поклонитися Господу, віддати йому хвалу, брати і сестри. Нехай Боже благословення буде з цими нами. Вас Господь хай всіх благословить. Я два місця Божого Слова прочитаю. Це 9 розділ книги пророка Ісаї. Хоча український варіант Біблії візьму піввірша вище. То сказано так: «Перша пора злегковажила була край Заволонів та край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними». І євангеліста Матвія, слово, це другий розділ, 11 вірш, і 12-й. «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма та поклонились йому. І відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А в сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі». Зразу скажу, брати і сестри, що Різдво Христове святкується дуже давно. І практично дуже багато людей його святкують. Дуже багато. Але з деяким жалем можна сказати, що святкують це Різдво, але свято лише лишається на оці кілька днів, а далі знову лишається все те саме. Перша пора, тут написано, злегковажила край Заволонів та край Нефталимів. Оту округу Зайорданську злегковажила. Що це значить? Це значить те, що люди, які знали Бога колись, знали Божу правду, але чомусь так може повільно, може не за один день, не за два, але, брати і сестри, від Божого світла відходили все далі і далі, і війшли в темряву, таку, якій вже нічого не видно було. І ця темрява покрила практично всю землю, вона її покривала, але вона покрила і Божий народ, той, який спочатку знав Господа. Вони всі стали в темряві, темрява беззаконня, гріха, відступу від Господа. І через те, брати і сестри, горе, страждання, надії ніякої. Тому що, що можна побачити в темряві? І оця темрява, вона була над цією землею. Злегковажила ця пора. Тому що від Бога відступили. Стали як погані, стали як язичники. І через те над ними стала мати владу тінь смерті, брати і сестри, тінь смерті. І від цього вибавити ніхто не міг. Зняти ніхто не міг, вивести ніхто не міг. Хоча в якійсь мірі являлись пророки Божі, в якійсь мірі являлись ангели ще по початках, Боже Слово лунало до цього народу, але звільнити ніхто не міг. Чому сьогодні було сказано, що там у Господа нарада була? Ніби питання стояло, де стояло воно, а хто піде для нас? Хто піде, хто може це звершити? І як є написано, там на небесах, короткий такий зміст цього слова, де святий апостол в великому видінні бачив, книга була запечатана, і каже, голос лунав, що розкрити її ніхто не може,
Не знайшлось ніде, ні на небі, там, ні на землі, ні під землею. Не знайшлось нікого. І каже, багато я плакав. Брати і сестри, як багато плакали люди, як багато гинуло людей, як багато злегковажені першою порою. Через те, що від Бога відступили, не знали Господа, і, здається, ніхто і ніде по всьому краю земному не лунала ця вістка. Вістка спасіння, не лунала вона. Але, брати і сестри, тут написано так, над ними засяяло світло. Народ, який в темряві нічній, у той, який в тіні смерті знаходиться, над ними засяяло світло. Слава Господу! Це явився Господь, це, брати і сестри, Різдво Христове. Це Він прийшов для того, щоб освітити, дати вибавлення. І інше, щоб стало, брати і сестри. Я інше місце коротко нагадав. Це за тих людей, які із сходу прийшли. Бачивши ту зорю, несли дари, принесли. Поклонилися Господу, а в сні написано «остережені», пішли іншим шляхом. Я хочу сказати, дорогі мої, про те, що чому так багато святкується оце свято роками, ти вже може тисячоліття, тому що вже понад 2000 років це пройшло. Але, брати і сестри, люди лишаються дуже часто такими самими. Чому? Я одного молодого брата пригадую, який зовсім ще молоденький брат проповідував, і він оце місце прочитав, і він сказав, каже, якщо до Христа прийшов, то назад уже підеш іншим шляхом, назад підеш ще іншим, якщо перша пора злегковажила, якщо перша пора від Бога дала таке відступлення, якщо перша пора, яка вона була, вона до загибелі душу вела, якщо перша пора привела, аж, здається, до прірви, ще ось зовсім небагато, і людина впаде, і навіки загине, брати і сестри, то інша пора, це вже та пора, коли до Христа прийшов, йому поклонився, дари йому приніс, брати і сестри, да які дари може грішник принести Господу? Я маю на увазі оту округу язичиську. Ті, які були в першій порі, що можуть вони принести, які дари, да які дари прийме Господь, брати і сестри. Дари – це той плід покаяння, це той плід, як брат сказав, коли прийшлося впасти перед Господом, сльозами залитися і признати вину свою, брати і сестри. Звичайно, молоді і старі люди є різниця. Бо якщо молоді, юні, там наші такі діти, юнаки, дівчата, може небагато ще вони нагрішили. Да й небагато, хоча сьогоднішній день тягне всіх до гріха. І навіть дуже багато, здається, ніби десь із преісподньої вже все воно вирвалось наружу, щоб погубити людей, брати і сестри. Але буває так і треба. Коли перша пора ось так злегковажила, то прийти впасти перед Господом, йому вклонитися, принести дари, брати і сестри, принести покаяння, принести оцей плід такий, де подивиться Господь, прийме, а вже від Господа іншим шляхом підеш. А вже від Господа інша дорога, уже не та дорога, якою йшов зразу, йшов до загибелі, йшов до гріха, брати і сестри, йшов від ту глибину морську, йшов гріховну, а вже підеш іншою дорогою, дорогою спасіння, по тій дорозі, яка веде до небес, веде до вічності. Алілюя! Вже там будеш бачити Господа, по-іншому сприймеш життя, по-іншому подивишся, по-іншому буде звучати пісня у душі твоїй, по-іншому то буде пісня хваління, тому що засяяло світло з неба. Алілюя! Прийшла інша дорога, прийшла інша пора, і душа твоя має радіти о Господі, тому що спасенний уже там, здається, у тій книзі небесній святій, де, можна так сказати, образно чисті листки були, але подивися, а там же вписує Господь імена, і там ім'я твоє, слава Господу, ім'я спасенної душі, ім'я тієї, якої з землі піднімається хвала, її приймає Господь, брати і сестри, і більше навіть, це тоді, коли тверда віра, віра жива в Господа, віра непохитна, як у ці старі браття, які сьогодні проповідувати і сестри, які ось тут на цьому місці сидять. Це той був момент, коли, здається, вся імперія проти піднялася них.
восстали, щоб лишити, щоб знову оте світло, яке в них сяяло, коли ще молоді були, дорогі мої, щоб це світло покрити, знову, щоб у тіні смерті були. Але вони твердо стояли, брати і сестри, і ота віра жива, вона була дорогоцінніше золота, якого свого часу несли у ті мудреці. Вона дорогоцінніше у Божих очах, тому що Господь дивиться, це Божі діти, це ті, які прийняли Божу Євангелію, прийняли силу Господнього Духа, щоб Бога славити і з ним пробувати, брати і сестри. І через те церква Господня, вона стоїть, вона буде стояти і буде піднята до Божого Царства там у небесах. Чому? Тому що на цю землю Господь зійшов, і оце світло, яке засяяло, воно не може, брати і сестри, уже його не може не стати, його темрява ніколи не покриє. Не покриє темрява, брати і сестри, тому що воно з небес, воно Господнє, і церква Божа на цій землі, здається, більше нема світла ніде у цьому світі, але є церква Христова, і в церкві Христовій душа твоя, вона сяє отою небесною славою, яку Господь дає. Алілюя! Алілюя! Слава Господу, брати і сестри! Як сьогодні нам не радіти, навіть в скорботах, у переживаннях, як сьогодні нам не славити Господа, як сьогодні нам не бути навіть таким щирим серцем перед Божим лицем. Це тоді, коли перша пора, де в нас така вона була, яка злегковажила, де в світінні смерті сиділи під темрю, брати і сестри, але прийшов Господь, засяяло світло, і, як написано, каже, просто взяв Господь, переставив із одного царства темряви, царства гріха, царства смерті. Взяв Господь і каже, переставив у царство улюбленого свого Сина, алілюя, Христа Ісуса, у те царство світла, те царство, яке ніколи не перестане. Як свого часу бачив Божий чоловік, або ж поясняв Божий чоловік слово, де каже, камінь, який відірвався від гори не рукою, але був вдарив у того великого стукана, у ці всі імперії, всі царства, розбив оці всі царства, вони стали як порох, вітер їх розвіяв, навіть про них і нічого не стало, ніякої, брати і сестри, ні пам'ятки, ні думки. Але, кажете, царство з того каменя, воно наповнило всю землю, стало великою горою, наповнило всю землю, і це царство уже не передасться іншому, воно ніколи не перестане, це царство святих, де цар Господь наш Ісус Христос, слава Йому, алілюя, брати і сестри, у цьому царстві наша душа. Тому сьогодні ми радіємо, да не тільки сьогодні, не тільки 25-26, не тільки завтра, брати і сестри, але ця радість вічна дана нам нашим Господом. Чому? Тому що інший побачили шлях, іншу дорогу, яка веде до спасіння. Хто може сьогодні, дорогі мої, ще прийшов до Христа? Прийшов до Христа, але назад знову ж таки йде своєю дорогою, брати і сестри. Треба інакше піти. Треба інакше. Чому світ святкує? Чому світ дуже багато подарунків, багато вітань? Але, брати і сестри, користі немає. Чому? Тому що дорогу не змінив. Можна так сказати образно, ішов від Ірода, та й назад до нього вертається. Назад туди ж саме вертається. І там загибель, війни, кров, смерть, брати і сестри. Ніби її святкували, ніби і признавали, але те ж саме лишається. Чому? Знову у тіні смерті. Іншим шляхом треба піти. Це шлях праведності, шлях святості, шлях з Христових слідів. Це той шлях, який веде до небес, до вічності, де воістину серце може у Бозі радіти і славити Боже ім'я. Хай Господь поможе і благословить. Є дві записки, за які ми ще помолимося. Може, навіть хто має які усні нужди, теж скажете, ми принесемо перед Боже лице. Одна подяка. Слава Богу! У мене є велика подяка Господу за те, що 10 років назад у цей день Він дарував мені покаяння і також за те, що церква молилася за нашу донечку і їй тепер краще. Слава Богу навіки. Це написала сестра Інна. 10 років, як покаялася, прийшла до Господа із тіні, мабуть, із смерті,
але пішла іншим шляхом, і 10 років уже в Господі, слава Богу. Ми можемо, брати і сестри, більше сказати, оці сивочолі браття, вони можуть вже, може, 50, 60 і більше років, дорогі мої, збережені Господом. Хай Бог благословляє і милує, і веде нас далі. Брати та сестри, просимо молитися за сина, щоб Господь зцілив духовно, щоб звільнив тілесно, щоб спас душу. Надія тільки на Господа. Дякуємо, батьки. Хай Господь поможе. Навіть і сьогодні, у такий день, торкнеться такого серця. Ми так будемо молитися, щоб пішов іншим шляхом, пішов дорогою Господа і бачив Божу славу. Також, брати і сестри, помолимося разом за місіонерів, яких підтримує церква, там, де в різних вони місцях. Хай їх Бог благословить, щоб такі навіть дні вони відчували Божу силу, Боже благословення і далі несли оту Євангелію, несли світло у цьому світі, щоб воно більше і більше просвіщало, спасалися. Божі люди, Божі діти, грішник приходить до Господа, і Божа милість з ними була. Може, в кої усні нужди, буде сказати, помолимося.